Мене звати Катерина Алимова, я культурна та музична менеджерка і вже працюю в цій сфері більше 12 років. Наразі є стипендіаткою магістерської програми. У 2024 і аж по 2026 рік навчатимусь в університеті Майами, Флорида. Мій шлях Фулбрайт був довгий, якщо чесно, 10 років. І я двічі подавалась, я не проходила на співбесіду, я проходила співбесіду. І, власне, це третій раз, коли я і подалась, і пройшла співбесіду, і стала фіналісткою. Мене мотивували знання для того, щоб розвиватись далі. Власне, мій бекграунд, він досить класичний. Я класична піаністка, але маю неймовірну любов до організації подій, концертів, фестивалів. І розуміла, що весь свій шлях я як пазлики збирала всі елементи, що таке музичний менеджмент, як з цим взаємодіяти, як збирати команди, як збирати проекти. І я подумала, що я б хотіла отримати фундаментальні знання, де вся ця база вже зібрана, і не треба брати там трошки з IT, трошки з фінансів і так далі. А американський ринок музичний один з найбільших, загалом найбільший, і класична музика входить в цю частину, тому також отримує всі бенефіти від цього. І тому розвиток саме музичного менеджменту в Штатах, він неймовірно стрімкий і цікавий. І саме ці знання я хочу не просто отримати, а й привезти в Україну і далі імплементувати в своїй роботі. Що я могла б побажати потенційним фулбрайтівцям? Напевно, не боятися і не зупинятись, тому що немає такого, як відмова. А це просто якийсь етап далі. Тобто я подавалась 10 років тому абсолютно з іншої програми. Так, це теж було дотично до того, що я займаюся, але за цей час воно викристалізувалось і стало більш яснішим. Я розуміла чітко, в яких університетах я хочу навчатись, що має бути в якій програмі. Тому просто давайте собі час, і неважливо, це ви зробите завтра, через 2 роки або через 10. Якщо вам це потрібно, воно обов'язково з вами буде. І ніколи не ухиляйтесь і не сходьте зі свого шляху.